Шановні, не забирає ніхто від нас міліцію. У державі проходять реформи, як в адміністративній адмінреформа, так і в інших міністерствах. Міліція переходить у поліцію, фактично, нові структури, підрозділи, і йдуть укруплення. Нічого в тому нема, якщо контора-центр з відповідним керівництвом буде у Берегові. Бухгалтерія. Ну, бухгалтерія. І Виноградівське відділення, фактично воно лишиться у Виноградові з тим же керівником відділення. Я думаю, що ці нові задуми у міністерстві, вони, може, дадуть і якийсь позитив по прийому нових людей, по їхньому відбору. Кількість, я не думаю, що зменшиться відповідного складу. І думаю, може воно ще й буде і краще. А на то не треба просто звертати, що то буде в Берегові. Може, десь воно потягнуло перед тим, що йдуть міжрегіональні оці стосунки, як прокуратури, так. То нам головне, щоб то, що є в Виноградові, воно діяло ефективно. І на тому все. А інші питання, то, що колись у той час позабирали, військкомат все-таки повернувся до нас. Автодор, ну, рахуйте, той автодор і взагалі по всій державі, Укравтодор, то фірма, яка давно не працює, вона поки десь на папері існує, вона без фінансування, без спроможності. Для нашого міста той райавтодор багато значень не грав.